Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео буду вам показувати, як можна зареєструватися на візу захисту в Чехії, а точніше її продовжити. Не забудьте підтримати це відео своїми лайками, коментарами та репостами. Поїхали! Заходимо на одне із моїх відео, де є реєстрація на візу захисту в Чехії. Під ним знаходимо сайт і в першу чергу робимо створення облікового запису користувача. Все, як бачите, на чеській та українській мові. Спочатку треба ввести ваш емейл. Зараз вводимо цей емейл. А нижче треба придумати свій пароль до цього емейлу, до цього запису. Обов'язково зверніть увагу на те, що потрібно при створенні облікового запису користувача, аби обов'язково була велика літера, числа та мала літера. Після того, як ви все це зробили правильно, повторюєте ще раз свій пароль, запишіть його десь окремо, обов'язково собі на аркуші папіру і переходимо далі. Далі ви повинні отримати на свою електронну пошту підтвердження. Ми це підтвердження чекали близько 10 хвилин. У когось може бути це навіть до 24 годин. Діліться, будь ласка, своїми термінами, скільки ви чекали, тому що у кожного строки ці різні. Після того, як ви отримали цей лист, то ви можете переходити до підтвердження. Можете робити це з телефону, можете робити це з комп'ютера. Я зараз роблю все це з комп'ютера. Вводимо тут свій обліковий запис, тобто вашу електронну адресу та ваш новий придуманий пароль. Після того, як ви увійшли, бачите вже ваш профіль на цій сторінці. Тут ви можете бачити тимчасовий захист, тобто дочасна охрана, робити новий формуляр на тимчасовий захист або новий формуляр на тимчасовий захист за довіреністю. Також можете побачити ваші персональні дані, також є тут зрушені резервації, тобто скасовані записи, ті записи, які ви робили перед цим. Ну, ми робимо перший запис, тобто першу заяву на тимчасовий захист, це продовження. Вводимо основні ваші дані, це ім'я, прізвище, електронна пошта, як ви бачите, електронна адреса вже введена. Далі ваша дата народження, громадянство країни, як правило, це Україна. Чеський номер телефону, якщо у вас його досі немає, то його потрібно завести. Та ваша стать, чоловік або жінка. Далі переходимо, бачимо номер закордонного паспорта. У кого є закордонний паспорт, то пишете серію та номер закордонного паспорта. Далі число візового штітку, код візової наклейки. Хто отримував наклейку, то є там код. Він складається з 9 цифр. Якщо не маєте цієї наклейки, ставите тут галочку. Якщо немає закордонного паспорту, також ставите галочку зверху. Далі, населений пункт. Це той пункт, де ви проживаєте зараз в Чехії. Та далі вводите адресу, тобто вулицю, де ви проживаєте, де ви зареєстровані. Перед тим, як продовжувати, обов'язково перевірте всі свої дані. Та натискаємо клавішу «Продовжити». Далі йде перевірка. Якщо у вас є мала дитина, то ви можете заповнити всі дані своєї дитини. А далі натискаєте кнопку «Надіслати». Як бачите, форма успішно надіслана. Далі переходимо до резервації терміну. Тобто тієї дати, на яку ми приїдемо до магістрату. Спершу треба вибрати відділення. В залежності від того, яке ви брали місто, де ви проживаєте, вам будуть запропоновані найближчі міста ОАМПи, які знаходяться біля вас. Вибираєте одне з них і натискаєте кнопку «Продовжити». Далі подивіться уважно. Червоною барвою означені вже зайняті місця. Білою, тобто пусті місця, це ті дати, де є вільний час і вільний термін. Обираєте собі необхідну, найближчу або дальші, яка вам дата потрібна, вибираєте обов'язково час,
та резервуєте собі свій термін. Натискаєте кнопку «Підтвердити» та «Продовжити». І ще раз перевіряєте всі дані. Перевіряєте місце, куди вам потрібно приїхати. І натискаєте кнопку «Завершити». Все, резервування завершено. Якщо хочете, можете перейти на вкладку «Моє резервування» і там вже буде написано «Отримання візової наклейки продовжено тимчасового захисту», ваша дата, дата вашої реєстрації. Ось, друзі, така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Все дуже просто. Головне – уважно все прочитати. Всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!